Через значне потепління та інтенсивні дощі на Закарпатті спостерігається високий ризик паводків. Та кількість опадів, яка випадала, вона не є ще критичною, але внаслідок того, що відбувається скресання льоду, відбуваються льодоходи з заторами у чи звужених місцях, чи біля гідротехнічних споруд, таких як мости, значить, відбувається підвищення, локальне підвищення рівнів води, ну, 1,5-2 метри. Тільки за минулу добу внаслідок негоди в області було підтоплено 127 дворогосподарств, 4 житлові будинки та 25 гектарів сільгоспугідь в Перечинському, Іршавському, Тячівському, Свалявському та Мукачівському районах. На щастя, обійшлося без жертв. До ліквідації наслідків негоди залучено 40 чоловік особового складу, 2 плавзасоби та 8 одиниць техніки. Залучені підрозділи Національної поліції, служби автомобільних доріг, басейнового управління водних ресурсів річки Тиса, інших служб життєзабезпечення, а також органів виконавчої влади та місцевого самоврядування. Окрім цього, допомагають у ліквідації наслідків негоди і місцеве населення. Ситуація знаходиться під контролем керівництва області, а також управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Чекати на покращення погодних умов наразі не варто. Протягом цієї доби очікуються значні опади у вигляді дощу. Їх закінчення, а також зниження температури слід очікувати 6 лютого. Практично нічні температури у нас будуть до 6 тепла, від 0 до 6 тепла. І лише високогір'я, можливо, буде 0-3 морозу. В день температури теж будуть до 7 тепла. Такий от фон температур буде зберігатись до 6 числа. Аби ліквідувати льодові затори, які є однією із головних причин паводку, рятувальники спільно із військовослужбовцями 128-ї окремої гірсько-піхотної бригади також будуть застосовувати підриви.